Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрівочку треба. Щедрий вечір, ну як ж. Родинний стіл, їжа смачна. Ну що ще, друзі. 13 січня християни східного обряду відзначають щедрий або бабин вечір. Цього дня заведено накривати багатий щедрий стіл, а також влаштовувати гуляння, зокрема щедрувати та колядувати. Це як старий новий рік, як щедрий вечір. Сідаємо трошки за стіл і щедруємо вдома. Є традиції, що колядують, 12 годин йдуть до церкви. А потім на другий день теж вся сім'я сходить, одне до других йдуть колядувати, діти ходять колядуючи. Про щедрий вечір поспілкувалися із священнослужителями. Як розповідає отець Василь Копин, це скоріше традиція, яка прийшла до нас з фольклору. Свято «Щедрий вечір» такого немає в церковному календарі. Це більше натхнення самого фольклору, який до нас прийшов більше з центральної або східної України. Але в нас на Закарпатті такого святкування або ж такого акценту на щедрому вечорі ми не маємо, дивлячись на той досвід, який у нас на даний час є. Бо в порівнянні до того, що ми маємо, то найбільше акцентується на святвечорі. А до щедрого вечора це вже лише якісь такі відгуки нашої такої фольклорної традиції. У християнстві цей вечір є напередодні одного з трьох великих зимових свят – Дня Святого Василя. Будь-яка фольклорна традиція мусить бути натхнена духовністю. Якщо фольклор не натхнений духовністю, то він людині не принесе духовної користі, виключно емоційної користі, яка би її мала до чогось розрадити. Тому ми на Закарпатті цієї традиції не маємо. Чи воно шкодить, чи не шкодить – не бачимо явних результатів. Бажано, щоб наш стан духовний наповнювався тим, що нам потрібно найперше. Слов'яни ж здавна вірили, що в цей день необхідно накривати пишні столи і влаштовувати галасливі гуляння. Тоді в новому році всю сім'ю обов'язково чекає щастя і удача. Він уже є, трапеза вже є більш не пісною, що можна наповняти свій стіл вже такий благородною їжею, м'ясною стравою і іншими стравами. Сідаємо з родиною за стіл. Тому що в нас і бабуся, це називається ще й бабин вечір. Тому от так і будемо святкувати і зустрічати старий, ну, як би мовити, ще по старій пам'яті, старий Новий рік. Це буде похоже на вечерю до Різдва. Отак от буде, їжа буде така, сьогодні п'ятниця, пісна їжа буде, от, ну, так. Мукачівці вважають, що зберігати традиції варто, адже вони творять нашу культуру. Важливо, дуже навіть важливо. Того, що це є наших батьків, наших звичай, дійсно треба. Наші предки на щедрий вечір не готували страви з риби або птиці, адже вважали, що таким чином можуть відлякати удачу. Молодь у цю ніч щедрує, а дівчата займалися ворожінням.